Вітаю! Огляд кримінальних новин за тиждень до вашої уваги. Далі про найважливіше. Смертельна аварія під Черніговом. 13 людей загинуло, 7 дістали поранення внаслідок зіткнення маршрутки і вантажівки. Рейсовий автобус з пасажирами, який рухався з Чернігова у напрямку Сосниці, близько 8 ранку зіткнувся із фурою. За версією слідства, водій вантажного автомобіля не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. Водію фури інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель кількох людей. Це передбачає покарання до 10 років позбавлення волі. Як повідомили в Чернігівській облдержадміністрації, вже створено оперативний штаб, який працює з родичами та постраждалими в Чернігівській міській лікарні номер 2 та біля моргу на Пирогова. Розслідує обставини трагедії та проводить необхідні слідчі дії. Закликає усіх ретельно дотримуватись правил дорожнього руху, адже їх порушення оплачуються не лише штрафами, але й життям ні в чому невинних людей. Працівники поліції затримали водія, який втік з місця ДТП у Звенигородці, що на Черкащині. Як повідомляє прес-служба, 14-річна дівчинка поверталася зі школи додому і на неї наїхав позашляховик. Водій втік з місця події. Подія сталася на вулиці Шевченка, коли дитина йшла зі школи додому. Вона запам'ятала колір автомобіля і те, що у нього була розбита фара. Про наїзд у поліцію повідомив батько дівчинки. Він викликав швидку. Наразі життю школярки нічого не загрожує, розповіла речниця центру екстреної медичної допомоги Ірина Назарок. Також на місце події викликали слідчо-оперативну групу, працівників ювенальної превенції та інспекторів групи швидкого реагування патрульної поліції. Вони встановили особу водія. Зі слів працівників поліції, за кермом Toyota Land Cruiser був 50-річний житель Звенигородки. Він керував автомобілем у нетверезому стані. На місці водія перевірили на вміст алкоголю у крові. Він перевищив допустиму норму у 9 разів. Результат – 1,75 проміле. Авто вилучили на водія, працівники поліції склали протоколи. Затримали за гарячими слідами. До поліції Тернополя надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що біля сусіднього будинку вона виявила жінку без ознак життя. На шиї та обличчі численні травми. За роботу взялися оперативники управління карного розшуку та відділу кримінальної поліції. Вони після комплексу необхідних заходів встановили та затримали душогубця. З'ясовано, що напередодні чоловік разом зі своєю майбутньою жертвою розпивали спиртні напої. В ході конфлікту останній завдав ножових поранень потерпілій, після чого виконав її з вікна 4-го поверху. Затриманий у скоєному зізнався. Боючись, чи звільняти, чи ні, вирішив сховати тіло та прибирати в квартирі. Висунувши на балкон, я почав мити квартиру та ховати по мусорних пакетах її речі, щоб не було ніяких доказів, що вона в мене знаходилася. Наразі безжалісному вбивці повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Село Лебединське, яке розташоване у безпосередній близькості до лінії розмежування, відвідав перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін під час робочого візиту на Донеччину. Як і у більшості населених пунктів, які розташовані у зоні операції об'єднаних сил, мешканці Лебединського потребують допомоги у відновленні своїх будинків, пошкоджених ворожими обстрілами. Зокрема, вибиті уламками снарядів вікна, пробиті дахи, обстріляні огорожі. Цьогоріч у селі відновили 24 житлові будинки. Всього ж упродовж відновлювальної компанії 2021 роботи завершили за 80 адрес у 22 населених пунктах Донецької області. Під час зустрічі мешканці села отримали гарантії, що їх не залишать наодинці. Також перший заступник голови Міністерства внутрішніх справ відкрив меморіальну дошку на честь міністра внутрішніх справ УНР. Олександр Мицюк був першим міністром внутрішніх справ України 1918-1919 років. Автор понад 60 наукових робіт, який народився в селі міського типу Олександрівка на Донеччині. Меморіальну дошку встановили на будівлі відділення поліції номер 1 Краматорського районного управління поліції. Присутні вшанували свого співгромадянина покладенням квітів. Євгеній Єнін наголосив на великому внеску вихідця з Донеччини в розбудову української державності, що суперечить наративам РФ. Приклад Олександра Корнієвича – це не лише історія успіху і розбудови державності. Це і свідчення того, що українська душа
є звідси. Вона проявляється і на Донеччині, і на Закарпатті, і в Одесі, і на території північних регіонів нашої великої держави. Я хотів би подякувати всім причетним. На Вінниччині поліцейські затримали організоване злочинне угрупування, яке викрало сільгосппідприємства «Гроші пайовиків». Зловмисники саме поверталися після вчиненого злочину на території фермерського господарства у селі Комарів. Члени угрупування раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Їх підозрюють у вчиненні близько десятка аналогічних крадіжок на території області. На цей же раз вінничани, яким від 21 до 50 років, зламали грати на вікнах адміністративного приміщення фермерського господарства та з сейфу викрали 220 тисяч гривень, призначених для виплат пайовикам. За наявною інформацією, затримані підозрюються у вчиненні близько десятка аналогічних крадіжок на території Вінницької області. З автомобіля, на якому пересувалися підозрювані, поліцейські вилучили знаряддя вчинення злочину, а саме інструмент для злому сейфу, балаклави, відмички, рації та викрадені кошти. Наразі затримані підозрюються у вчиненні близько 10 злочинів на території Вінницької області. Вони всі затримані в процесуальному порядку та поміщені до ізолятору тимчасового тримання. У жовтні до поліції Донеччини надійшло повідомлення про зникнення місцевих мешканців – подружжя. Невдовзі біля одного із сіл Покровського району зазначеної області виявили згорілий автомобіль з останками двох людей. Після проведення експертиз з'ясувалося, що ними виявилися безвісти зниклі чоловік та жінка. У ході проведення комплексу заходів під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури працівники поліції Донецької області затримали негідника. Відомо, що подружжя придбало автомобіль у зловмисника. Згодом останній вирішив повернути транспорт і заманив потерпілих до свого місця помешкання. Маючи намір ввести в оману родичів загиблих та заволодіти назад цією автівкою і документами, маючи намір в подальшому продати її і таким чином збагатитися. У будинку душогубець накинувся з молотком на чоловіка та завдав йому декілька ударів по голові, а потім задушив жінку мотузкою. Після холоднокровної розправи зловмисник заволодів ювелірними виробами, банківськими картками, документами потерпілих, а їхні тіла вивіз за місто та підпалив, щоб надати події вигляду ДТП. Наразі фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та взято під варту. У Херсоні поліцейські вилучили з незаконного обігу тютюнові вироби на понад 2 мільйони гривень. Як з'ясувалося, двоє жителів обласного центру займаються незаконним продажем сигарет без марок акцизного податку. В ході оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що правопорушник періодично отримує товар в одному з відділень поштової доставки. А в транспортуванні посилок у подальшому розвозі цигарок по місцях збуту чоловікові допомагає 39-річний громадянин на своєму автомобілі. Для зберігання підакцизного товару правопорушники орендували гараж. В результаті обшуків правоохоронці вилучили майже 72,5 тисячі пачок сигарет без акцизних марок. Загальна вартість вилученого сягає понад 2 мільйони гривень. Чоловікам загрожує штраф у розмірі від 85 до 170 тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконного виготовлених товарів. Досудове розслідування триває. На Полтавщині поліція відкрила кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження із собакою. До поліції за допомогою звернулися мешканці міста Глобине. За попередньою версією слідства, 56-річний чоловік жорстоко побив собаку, начебто за те, що вона задавила свійську птицю. Після знущань чоловік викинув покалічену тварину на смітник. Свідками побиття собаки стали школярі, які грали на спортивному майданчику. Поліцейські доставили тварину у важкому стані до ветеринарної клініки. На даний час під процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури триває досудове розслідування за статтею 299 частиною 2, а саме жорстке поводження з тваринами. Покалічену собаку на прізвисько Лакі планує забрати до себе в родину спеціаліст сектору криміналістичного забезпечення слідчого відділу Полтавського райуправління поліції, який виїжджав на місце скоєння події.
Поліцейські викрили посадових осіб у привласненні бюджетних коштів, виділених на харчування у закладах освіти. Як з'ясувалося, посадовці підписували фіктивні договори з фізичними особами-підприємцями на закупівлю і постачання продуктів та інших товарів у садочки та школи за завищеними цінами. Натомість вони самостійно купували харчі на ринках за більш низькими цінами, а різницю переводили у готівку і розподіляли між собою. За 3 роки правопорушники уклали тисячі таких угод на 23 мільйони гривень. У результаті обшуків правоохоронці вилучили банківські картки, ефективні печатки ФОПів, договори, накладні, сесійні рішення та іншу документацію. Наразі фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років із позбавленням права обіймати певні посади. Поліцейські затримали злочинне угрупування, яке ошукало громадян на понад мільйон гривень. В інтернеті фігуранти розміщували оголошення про продаж дров для опалювального сезону, а після одержання грошей зникали. Діяли шахраї майже на всій території держави. Ними виявили 4 громадян – 2 жінки та 2 чоловіка. Під час обшуків правоохоронці вилучили наркотики, мобільні телефони, комп'ютерне обладнання, сім-карти, банківські картки та блокноти з чорновими записами, що підтверджують злочинне діяння угрупування. Вилучені речові докази направлені на проведення експертизи. Приблизна сума завданих громадянам збитків складає понад 1 мільйон гривень. Організатору вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Ваш родич потрапив у ДТП, потрібні гроші на лікування. Вінницькі поліцейські затримали на Черкащині телефонних шахраїв. За інформацією правоохоронців, 2 чоловіків телефонували на стаціонарні телефони та повідомляли родичам, що їх рідні потрапили у аварію, знаходяться у лікарні та їм терміново потрібні гроші на лікування. Протягом тижня 3 пенсіонерок віддали незнайомому чоловікові, який приходив до них додому, понад 500 000 гривень. Поліцейські встановили, що за злочинною схемою працювало 2 чоловіків – 38 та 41-річні жителі Одеси, неодноразово судимі за майнові злочини. Правоохоронці вилучили у них грошові кошти потерпілих, мобільні телефони та сім-картки. Вирішується питання щодо обрання відносно них запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєння шахрайства, вчиненого у великих розмірах, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. На Запоріжжі фронт-офіси запрацювали в 4 підрозділах поліції. Протягом року для створення зон надання громадянам першочергових інформаційних та консультативних послуг провели перепланування робочої зони, капітальні ремонти та оснащення сучасною технікою. Модернізація відбувалася завдяки проєкту ПРООН з реабілітації відділень поліції на узбережжі Азовського моря в якості міжнародної технічної допомоги. Наразі у фронт-офісах знаходиться вся необхідна комп'ютерна техніка з доступом до відомчих баз даних, а також камери відеоспостереження. Для відвідувачів створені комфортні умови перебування, м'які меблі, показ інформаційних відеоматеріалів, оновлено пандус для забезпечення вільного доступу до отримання поліцейських послуг особами з інвалідністю. Наразі це все. Зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе та один одного.